Вітаю, це канал «Львівмедіа», мене звати Любомир Ференц. Сьогодні ми починаємо серію інтерв'ю з тими, хто долучився до незаконних збройних формувань, так званої ЛНР. Після інтерв'ю із вихідцями із Луганська ми також будемо розмовляти із Сергієм Івановим, відомим журналістом та блогером, і спільно спробуємо зрозуміти, чому ці люди долучилися до країни-агресора і пішли воювати проти своїх співвітчизників. Чи добровільно ви даєте це інтерв'ю? Чи нема ніякого тиску? Ніякого тиску добровільно. І друге питання, чи дозволяєте ви це публікувати в засобах масової інформації чи в соцмережах? Так. Да. Як звати вас? Юра. Юрій. Якого року народження? 72-го. 72-го. Одружені, діти є? Так, да, є дітя. А звідки самі родом? Женевську, кажеш? Ні, звідки родом? А, з Луганська. З Луганська. І там проживали, так? Да? Там проживали, так, да, всі жили. Скільки дітей? Шестеро. Шестеро дітей, так? Да? А чим займалися? Грузоперевозками, ну, працював. Грузоперевозчик, так? Да? Так. Да. А коли доєднався? Електромонтером, ну, електропередачі тянули, ну, везде. А коли доєдналися до незаконно збройного формування ЛНР? У 18-му році. А чому? Уже не рак груді, пішов заробляти гроші. Ви хотіли допомогти таким чином, так? Ну так, да, не рак груді, мені діватися нікуди було. Зарплата там постійно, день-два видавали повністю. Завтраками не кормили, як говориться, на інших фірмах. То фірма розпадається, то... А ким у 18-му році стали? Ну, тобто... Я слесарем. Ні-ні, у 18-му році, коли доєдналися до угрупувань військових, так званої ЛНР, ну, за посаду, яким ви стали? Підписали контракт добровільно? Так, да, добровільно. На посаду кого? Механік-водитель. Механік-водитель, так. Да. І скільки платили? 20, ну, сперва 19, потім почали увеличувати, 25, і зараз увеличують. Ходив чисто, як на роботу. Утром прийшов, вечором ушов. В суботу, воскресенье, вихідного. В полон коли потрапили? 20 марта. Де? Макіївка. Макіївці, так? Да, Луганська область. Я зрозумів. Коли зрозуміли, що повномасштабне вторгнення Росії, ну що це, ну вона, війна почалася в 2014-му, але повномасштабна зараз, коли зрозуміли? Зрозуміло, коли вже перейшов вже на цю сторону, я вже зрозумів, що почалася війна, але почала, у мене якраз жена наложилась на операцію. Я говорю, мені треба, ну, к жені попасти. Зараз техніку відгониш, поставиш на це, вперед поставиш і поїдеш до жени от эту, в больницю. Потім вже я ж опять же говорю, що мені ж треба до жени узнати, що з нею же, що, ну, як операція пройшла. Машину зараз пригониш і поїдеш. І от. Поїхав за машиною, щоб перегнати це зі шпаками це, в машину. Ну, а взяли плен. Здали сюди. Я не знаю, суть жену. Жена, що, як після операції, навіть не знаю, що з женою. Ну, вона знає, що ви в полоні, так? Ну, через Красний Крест я сообщав, а ответ поки тишина. Розумію. У 2014 році, ви пам'ятаєте 2014 рік? Так. Да. Як ви ставились до тих всіх подій, які відбувалися на Донбасі? Ну як? Я не вірив, що почалася навіть війна. Ну, я був в той момент на заробітках. А де? В Росії. В Росії, так? Оттуда виходило, що не випускали сюди воєнне положення. Ну, бомбили. А туда люди вот это, ну, переходили. Вот это. Зі сторони Луганської і Донецької областей? Ну так, да, беженці всі, вот это, ну, не тільки з Луганської, ну, хто там, вот это. Тільки туди була, ну, дві чи три колони тільки в ту сторону.
А коли повернулися заробітки? Заробітки повернувся в 15-му році. В 15-му році, так? Так, в 15-му. І не думали виїжджати чи ще щось? Ні, я приїхав, у мене діло в тому, що сину було 15 років. Вона говорить: папа, мама, я схожу в магазин за хлібом. Ну, пойди, сходи. І йшов в магазин, у нього оторвало лівую ногу. Встав на міну. 15 років дитина без ноги. Це в самому Луганську, правильно? Так. Да. І він зараз без ноги? І на протезі. Протез. А де став на міну в самому місті, так? Так. Да. Ну, протипіхотне, мені сказали. Так. І написали інвалід дитинства. А хто, думаєте, розмістив міну протипіхотну? Куди тільки не обращалися, то, говорить, треба було осколки пособирати, може, це ЕНРовський, ДНРовська бомба, може, це і там, снаряди там. Коротше, все, як футбольна м'яча. Ну, тобто міна, вона ж не прилетіла, вона стоїть на землі, була, да, була прикрита, правильно? Прикрита, да. А ви самі думаєте, хто міг поставити міну? Це без поняття, любой мог би. Любой, да. Любой, це ви про кого? Ну, я имею в виду, любой даже человек мог поставить. Давайте трохи включимо логіку, так? 14-й рік, це вже 15-й. Це вже 15-й, так. Да. Ну, тобто Луганськ повністю під контролем чиїм? Ну, Луганськ, чому буде там? Ну, я думаю, там, ну, не знаю, може, НР, може. Ну, в 15-му році Луганськ під чиїм контролем повністю був? Це вже офіційно не підконтрольна територія України, правильно? Ну, я даже... Ну, тобто ви не припускаєте, що це то саме ЛНР поставило міну? Ну, може бути, да. Ну, я ж говорю, що я теж. Ну, тобто сам Луганський, він контролюється так званою ЛНР, так? ЛНР, да. Ну, може, ну, да. Прапор який висів? Може, ДНР, да. Ну, тобто українців, українських військових там уже не було. Де юрі де-факто не було, правильно? Не було, да. Міна – це зброя, да. Правда? Да. Тоді в 14-му році в містах ніхто міни не закладав, правда? Ну, так. Да. Тобто, грубо кажучи, ваш син став інвалідом, да, через вину, ну, да, місцевих, виходить? Виходить, так, да, так. Да. Ну, нічого. Вже 22 роки, ну, старається, духом не падає. Працює десь? Он? Так. Да. Ну, як працюють? По хазяйству вдома. В огороді, ну. Не зрозумів. Ви ж за подіями слідкували, да? З 14-го року? Ні. Ні? А 24 лютого, ну, тобто ви розуміли, що почалася війна в 14-му році, да, так? Да, да. Ну, ви Крим бачили? Да. З Кримом що сталося? Ну, бачив, що захватили, ну, в 14-му. Ну, я в Росії якраз був, це на... Росія захопила Крим? Ну, захотіла, чи як. Ні, ну, тобто Крим не повернувся в родну гавань, так як говорять, а Росія все-таки захопила, так? Ну, виходить, я в політиці, ну, моє діло... Ну, от, ні, ну, ви ж, в принципі, дивіться, ви ж є громадянином, правда? У вас які паспорти? НР. ЛНР? НР, так званий. І український, так. І український є, так? Російські брали? Так, да, заставляли, так. Да. Російські заставляли? Да. Російські спростили ніби. Російські не заставляли брати, здається. Чому? Не будь паспорт, а зарплату не отримаєш. Російського? Так. Да. Це в якому році було? А, коли ви вже були в формуванні, так? В формуванні, так. Тобто вас змушували типу брати, так? А, це було, ну, і коли вже служив. А за кордони українські робили чи ні? Ні, не робили. Не робили, так? А от ви самі, от, ну, для вас там громадянство важливе чи ні? Ну, громадянство. Я родился на Україні, всю жизнь жив, ну, це, ну, ще в Варшавограді ще був, от це, коли я родився, ще в Варшавограді був. Ну, женився, все, діти, жена. От ви 72-го року, так? От у нас там різниця 9 років, так? Я від вас молодший на 9 років. От я є і відчуваю себе українцем. Так, я це чітко можу сказати. Ви ким себе відчуваєте? Я даже
брехать не буду, не знаю, не задумывался. И не русский, и не украинский, ну, я муж. Ну, тобто, грубо кажучи, для вас це не є така важлива річ, правильно, ну, я розумію? Я знаю, що треба працювати, значить, треба працювати. Треба це працювати, працюємо. Вихідною, вихідною. Треба сім'ю забезпечити, підемо працювати. Під лежачий камінь, ну, вода не бігіть, як говориться. Це. Смог сім'ю обеспечити, содержати, ну, щоб содержав сім'ю. Содержи, пожалуйста, щоб не голодувало все. Бувало, на двох роботах працював, ну, приходилось такое. А як ситуація економічно в самій так званій ЛНР, ну, після 2014 року? Тяжко, легко, краще стало? Ну, тяжковато чуть-чуть, да, тяжковато. А скільки ви заробляли за Україну? З України? Ну, коли ну, там ж працювали, коли ця територія була під Україною. Жена хорошо зарабатывала, я хорошо зарабатывал. Ну, я ж місяць-місяць по-разному. Ну, тобто, коли стало ЛНР, краще стало чи гірше? Чуть-чуть гірше. Гірше, так? Да? Гірше, так. Да. А за що тоді йшла боротьба в 14-му році там? Не знаю за що. Даже без поняття. Зараз війна, так? Так. Да. Росія напала? Напала. І ви долучилися до неї? Ну, я от не знаю, от як вийшло так, що... От так на старості літ, що я попав такою. Ну, тобто ви розумієте, да, що ви долучилися до країни, яка напала на іншу країну, так? Тобто ви стали колаборантом. Ви і до того були колаборантом, підписавши ці всі речі. Ну, да. Так, в 18-му році, грубо кажучи, я українець, у вас український паспорт. Грубо кажучи, ви ж напали на таких, як я. Ну, так, да, виходить. Ви взагалі в інших частинах країни були? Україна, на Західній Україні були коли-небудь? В якому году? Ну, до того, там, до 2014-го. Звісно. Були? Ну, я займався грузоперевозками. Були? Ночі був. Тільки вночі, так? Да? Ну, але з львів'янами спілкувалися? З водителями, дальнобойщиками, так. Да. Який у вас образ, наприклад, от, ну, львів'ян? У мене такого нету, що, от, що там на українському розмовляють, мовою, хоч на русском, хоч на... Польська, ні, все равно. А так тут до польський не буде? Ні, ну я взагалі говорю, а, що на загал, хоч грузинська мова, і там, ну, я образно сказав, що... Хорошо. Вот, ну, тобто, нету такого, що, оскільки ми на фурах останавливались, ночували, от це, ну, сиділи, ну, випивали там, ну, коли кому уїхати там. Ну, не було такого, що, ну, завжди все... Помагали там підказка или там что-то у когось з машина. Ви завжди російською говорили, так, все життя? Да. До 14 року, ну, вас хтось утісняв, притісняв, що ви говорите російською мовою? Ні. Ніколи не було такого? Ні, не було. Не притісняв. Ну, тобто ви нормально спілкувалися? Да. А от ви з російськими військовими розмовляли під час, ну, повномасштабного вторгнення? Після 24 лютого. Со своїми? З російськими військовими ви стикались чи ні? Ні. Тільки ці, що стосувалися. Але вони, наскільки я зрозумів, вони йшли завжди позаду вас, правильно? Ви впереді рухались. Ну, да. Ну, я їх не бачив. Ну, але ви розуміли, що ви йдете впереді, а росіяни ззаді, так? Ну, я йшов, як я йшов, як мені сказали, ти йдеш останнє. Мне сказали. Ага. Машина поломалась, гусеница слетела. Они пересаживаются на твою машину, ты одеваешь, догоняешь. Ну, вот так я вот последний ехал, ну, два человека у нас в экипаже было. Я и там пацан был там. Едем, да, полуось открутилась, болты повылетали. Все, они пересаживаются на эту машину, мы с ним эту полуось прикручиваем. Прикрутили и опять догоняем. Ну,
От. Ким для вас є бандерівець? А? Ким для вас є бандерівець, коли говорите? Ну, це я не знаю, як сказати. Ну, я для вас бандерівець? Ні. Ну, напрочок, ні. Ну, я... Ну, я, дивіться, Бандера народився на західному регіоні, в західному регіоні, так, України. Я народився в західному регіоні України. Я говорю українську мову. Тоді, якщо я для вас не є бандерівцем, то хто для вас, ким для вас, от у вашій уяві є бандерівець? Я навіть, чесно сказати, не знаю. У мене... Я навіть, чесно сказати, не знав, що тут, як тут, хто тут. Плохой, хто тут хороший. Для ні, ну образ є такі бандерівці, наприклад, там на сході був створений, що це погані люди. Ні, тому що я все время ще їздив, общався, що от в Дніпрі, от в Жовтої води їздив, ну везде по і в Запорожжі катався, ну, грузи возив. Такого, що, ну. Зараз, на вашу думку, як би можна було вирішити війну? Я думаю, мирним путем только. А яким чином? Я не знаю, що вони там не поділили, пусть сядуть по... А ні, то хто? Правительство наше, ну, виходить. Наше правительство це яке? Українське? Українське, нейровське, російське, там, що вони там, Донецьке, пусть сядуть за стол, или, я не знаю, як вони там. А я думаю, ну, типу, ви знаєте, що пишу? Більшість Херсонської області росіяни взяли. На всіх слышав, да. А що, ну, як вирішити це питання? Віддати Росії Херсонську область? Ну, ні, як було, так і є, пусть залишиться сьогодні. Тобто, що було, це було під Україною, так? Ну, да. А як вирішити проблему з росіянами? Ну, от Путіна як переконати, щоб Херсон залишився в Україні? Чи інші частини, які після 24-го? Ну, я ж не знаю. Але ви за те, щоб залишили, да? А Луганськ ви хочете, щоб був в Україні чи в Росії? Чи там незалежний, не знаю, ні, як там було. Ну, чесно сказати, від мене ж незалежний. Ну, як незалежний? Ну, я ж не можу сказати, опа, Луганськ. Ви на голосування ходили? Ну, ні. Ні, взагалі, ви в житті голосували? Я голосував. Ви ж розумієте, що ви є людина, яка своїм голосом впливає на майбутні речі. Так. Правильно я говорю? І ви кажете, що я не рішаю. Ну, хорошо, якщо не всі рішають в регіоні, от в Луганському регіоні хто рішав? Без поняття. Ну, ви вже третя людина, яка мені, наприклад, говорить з Луганська, да, всі з Луганська і так далі, які нічого не рішають. А хто рішав? Все це, я думаю, корупція, деньги, я не знаю. Хто головний був в Луганському регіоні? Хто рішав? Не знаю, мне, наверное, не увижу такого человека. Ну, кто мне скажет такому? Я даже не знаю. Мне сейчас даже до мэра города или там, чтобы, наверное, обратиться, на меня посмотрят, ну, и то, наверное, его примут вот это, заместители, чисто наедине, даже не дадут, наверное, и поговорить, потому что, ну, кто я такой, ну, работяга, вот это, ну, кажется, заместителя какого-то пошлю, да, и все, вот это, узнает какие-то проблемы у меня, ну, что-то там. Что бы хотели сказать? Ну, чи хотели бы взагалі что-то сказать, например, чи звернутися, не знаю, там, до дружины, до... О, до дружины, да. Давайте. Лена, все со мной хорошо, не обижают, кормят хорошо, все. Как твое здоровье? Надеюсь, скоро увидимся. И детям привет, пусть помогают. Вітаю, Сергій. Тільки що ти бачив відео, твої враження? А нічого нового. Для мене там немає. Людина абсолютно типова, з типовою, я б сказав би, долею, з типовими якимись ознаками світогляду, тому що я не можу сказати, що у цієї людини є світогляд, це якісь прояви, що найбільше. Тому все це дуже сумно. Я можу хіба що з емоційної точки зору це прокоментувати. Чому? Тому що я, переглянувши це відео, ну, трішечки перемістився в часі назад.
І нічого з того, що я побачив, мене не тішить. От ти сам зі Східної України, з Луганська, ти в 2014 році виїхав, я з Західної України, так, зі Львова. І от ми цим інтерв'ю почали серію інтерв'ю з людьми, фактично, які є нашими співгромадянами, і пішли воювати проти нас, так, долучилися до Росії. Добровільно долучилися в 2018 році. І от я дивився, ну, для мене, попри те все, що я в 2014 році я був на Сході, і там близько пів року перебував в Луганську, в Донецьку. От я слухав цих людей, і вони для мене стали певним ключем, чому там так сталося. І подібна ситуація не повторилася, наприклад, в Харківській області чи в Сумській області. Так? Це також прикордоння. Але от вони для мене дають певне розуміння, чому прийшла Росія саме в Донецький, в Луганський регіон. Ти так не думаєш? Ну, безумовно. Мені чудово відомо, чому Росія прийшла безпосередньо в Луганський і Донецький регіон. Ну, тому що абсолютно лімпінізоване населення, абсолютно зубожіле, промите російською пропагандою, тому що російські телеканали працювали на повну катушку, і про що, до речі, дуже дбали як місцеві спецслужби, ну, представники наших там СБУ, да, які фактично виявилися згодом не в повному складі, але в переважній більшості філіями ФСБ та інших спецслужб Російської Федерації, і місцеві, звісно, чиновники, які працювали на Росію. Ми бачимо, що сьогодні вони фактично всі стали функціонерами так званої цієї ЛНР, дехто там став послом, дехто став представником окупаційної адміністрації. Тому це результат, це вже, я б сказав би так, уже пік їхньої діяльності, яка проводилась в рамках дуже тривалої от спецоперації, яка, до речі, була етапом, першим етапом перед уже безпосередньо військовими діями. І тривала вона дуже довго, я ризикну припустити, десь, напевно, з початку 2000-х, не менше, можливо, навіть раніше. А можливо, вона і не припинялася ніколи. Тобто я правильно розумію, що з 2000-х років це була ціленаправлена політика люмпенізації людей цього регіону, Луганської і Донецької областей? Ну, здебільшого так. Чому? Тому що люди, ну, потрібно розуміти спочатку специфіку регіону. Луганщина, вона складається з двох частин, абсолютно різних. От, аграрної і промислової. Промислова частина пов'язана здебільшого з видобутком корисних копалин. Це от Красний Луч, там Зорянськ, це Перевальськ, це, ну, багато інших населених пунктів, Лотугіне в тому числі. І аграрні, це Старобільськ, Новоайдар, Сватове, Білокоракине і таке інше. Вони нині окуповані, але 8 років вони до цього не були окуповані, ба більше, тоді, коли почались ці всі процеси, відомі нам як «Руська весна», вони навпаки виганяли всіх. І сьогодні ми бачимо, побачили на тих територіях, якби, так само і мітинги, і акції, і люди невдоволені тим, що туди прийшли росіяни. Тому потрібно тут, якби, розуміти, що все ж таки не можна говорити про Донбас, та, як про якесь, як про Луганську і Донецьку область. Це абсолютно різні території, які чомусь так всі називають. Насправді, половина Луганської області до Донбасу взагалі не відноситься жодним чином. Навіть можна відкрити Вікіпедію, можна подивитися на мапу. І Донбас – це ж геологічний термін. От тому, от там, де була промисловість, там, де була, я б сказав би так, радянський, да, спосіб життя, коли шахти, коли завод, да, там, або там як Волчевський металургійний комбінат містоутворюючи, то безумовно, от там от все це працювало, тому що були вже вибудовані такі чіткі ієрархічні структури. Тому що якщо, ну, тобі не потрібно було нікого агітувати ні за що.
що потрібно було домовитись тільки з власником вугільного холдингу чи директором якогось заводу. І він далі вже все спускав по вертикалі, і всі вже підпорядковувались його думці. А нагадайте мені, представниками яких політичних сил була переважна більшість представників промислових регіонів Луганщини? Правильно, проросійських. Тому тут уже, як кажуть, нічого не вдієш. От, а знову ж таки, на тих теренах, де була дуже розвинена, ну, я так, аграрна та аграрний спосіб життя, де були фермерські господарства, там навпаки. Там, ну, всіх все влаштовувало, і там було важче домовитись. Чому? Тому що на місцях, крім якихось там партійних функціонерів, крім силовиків, крім там суддів і таке інше, була ще така потужна структура, як фермери місцеві, які, власне, і завадили в 14-му році захопити половину Луганської області. Ну, завадили, власне, Збройні сили України і Добробати, але за підтримки, скажімо так, тому що я, як ніхто, знаю і був причетний до того, до забезпечення батальйону «Айдар» свого часу, і знаю настрої людей. Звісно, що певний рівень колаборації був там, але його не порівняти з промисловими регіонами Донбасу. Саме в цьому є і проблема. Тобто тут немає, знаєте, простого пояснення. От ми бачимо цього хлопця, да, що він, ну, очевидно, людина невидатних інтелектуальних якихось здібностей, і не видатних якихось моральних чеснот, просто людина, яка паше там з дитинства, і поставши перед викликами, там у нього онкохвороба у дружини і таке інше, він заробляє гроші тим, чим він може. То на заробітки їздить, то там працює, займається десь якимись перевезеннями. То йде на війну, якби не було війни, можливо, пішов би там грабувати, красти, можливо, торгувати якимись наркотичними речовинами, можливо, до речі, займатися десь, змішувати шлами з вугіллям і торгувати десь, закуповувати на копанках і таке інше. У нього не так багато було сфер, де він міг заробити грошей на теренах Донбасу. От хтось з глядачів може подивитися його інтерв'ю, і в нього може виникнути таке відчуття жалю. Цих людей потрібно жаліти? Ну, фактично, це наші співгромадяни. От просто так сталося, такі реалії життя, і в нього виходу не було. 2018 рік, там більшість підписали добровільно контракти і пішли, бо тому що потрібно було годувати сім'ю. Твоя думка? Ви знаєте, я юрист за фахом, і я не вважаю, що будь-яке упереджене ставлення до злочинця, а ця людина є злочинцем, це правильно. Мені, якщо чесно, не властиві оці от сантименти. Я хочу, щоб була відновлена справедливість, яким чином, щоб ця людина постала перед законом і понесла відповідальність за те, що вона зробила. А шкода мені його чи не шкода? Ну, залежить, з якої точки зору, та? От, з загальнолюдської точки зору, ну, мені може бути шкода його, так, що у нього у дружини захворювання, що він вимушений був піти, скажімо там, в цю так звану армію, так званої ЛНР. Це, та? Це з однієї точки зору. А з іншої точки зору, а чому він не пішов в українську армію? Ну, я ж ризикну припустити, що у нас і платять більше, і ну, з точки зору якоїсь внутрішньої гідності, і взагалі загальної якоїсь концепції правильності, чого б то не було, це більш адекватно. Але він чомусь ухвалив інше рішення. Чому я мушу жаліти людину, яка свідомо ухвалила завідомо порочне і злочинне рішення? Ні, мені це якось
Я не бачу тут підстав для жалю. Я бачу тут підстави для аналізу. От, власне, що ми з вами і робимо зараз. Тобто проаналізувати, вивчити причини та умови, які сприяли тому, що він скоїв такі злочини. Так, це потрібно. Потрібно дослідити його психологічний портрет, соціальний портрет. Ну, як дослідити? Мені він зрозумілий цілком, тому що я серед таких людей виріс. І я доклав максимум зусиль, щоб не бути схожими на цих людей. Це були такі, знаєте, мої антигерої. Я робив все, щоб їм не подобатись і не бути схожим на цих людей. От в Луганську важко було бути не схожим на них? Я вам скажу, що в принципі будь-де важко бути не схожим на більшість, на натовп. Але в Донбасі, там, де все ще регламентується такими ауєшно кримінальними поняттями, так, це було непросто, але ну, хто хоче, той робить насправді. От, хто не хоче, той не робить. Очевидно, що цей хлопець не хотів. Він бачив життя просто як дорогу, по якій він має котитися. І все. Я бачу життя як дорогу, яку я мушу, по якій я мушу йти і сам обирати напрямок свого руху. От в українському суспільстві... Вибачте, будь ласка, вибачте. І тут це дуже важливий момент. Тому що от мешканцям як Донбасу, і так і в принципі багатьом людям з такою радянською прошивкою світогляду, їм оцей патерналізм дуже властивий. Вони вважають, що держава, а що в їхній уяві держава? Держава – це такий якийсь тотальний гегемон. В їхньому уявленні держава – це радше фато, яка вже все за всіх все визначила. І хто ми такі маленькі люди, щоб щось робити ну, не так, як цей фатом встановив? І все. Вони покладалися просто... Як виявилося, що не було ніякої держави, а вони просто здійснювали броунівський рух. Я був модератором одного разу, от коли ми зачепили тему патерналізму, я модерував один захід у Києві, де були присутні соціологи, і там називали цифру, що українське суспільство на загал є патерналістичне, 70-80%, так? І от коли ми говоримо про патерналізм, то, йдучи в руслі ваших слів, виглядає на те, що якби, ці області, вони більш патерналістичні, ніж інші. Точно. Абсолютно точно. І тут ще потрібно розуміти, що різне уявлення про цього глобального гегемона, який над ними. Тому що якщо ми говоримо про Схід і Захід, то це все ж таки Україна, це демократична країна. Так, покладають люди дуже багато там сподівань, дуже багато надій, делегують необдумано масу якихось своїх повноважень. Та хтось розбереться, там місцевий депутат, там, чи прокурор, чи голова адміністрації, чи мер міста. От, тобто таке є. Але ви розумієте, що на тій території, ну це фактично, ну мені не подобається це слово, але я не можу підібрати іншого. Це фактично кріпосний лад, щоб ви зрозуміли. Там от такий рівень узалежненості і такий рівень от цього внутрішнього патерналізму. Тобто людина – це ніхто. Як дуже популярний, до речі, анекдот на Донбасі був, даруйте російською, процитую, сидів гавній, нічі рікай. Ну, так. 8 років в суспільстві ну, були різні думки, що робити з тими територіями, які окуповані, так? Тому що там визволення, звільнення земель і звільнення умів – це дві різні речі, так? Ми могли звільнити землі на протязі цього часу, але не завоювати уми. Ваша думка, що з тими землями потрібно було робити? Землями? Я давно написав про це, що там потрібно зробити зону гуманітарного карантину. Тобто, так чи інакше, нам би довелось обмежити на цій території
дію якихось фундаментальних громадянських прав. Хочеться це чи не хочеться, ви знаєте, я ж якби переконаний ліберал, і мені не дуже просто говорити про будь-які обмеження. Я ненавиджу обмеження. Але для того, щоб боротися за уми, потрібно бути впевненим в тому, що є за що боротися. Я зараз не буду вас занурювати в якісь квазі-юнгіанські концепти, і говорячи про колективне свідоме чи підсвідоме, я лише можу сказати, що там вам потрібно дуже... Я зараз сформулюю. Коли я говорю про гуманітарний карантин, я маю на увазі, що на цій території потрібно забезпечити дуже ретельний і дуже суворий нагляд за виконанням українських законів і привчити людей до того, що ці закони потрібно виконувати. Не тільки кримінальний кодекс, та, там, умовно кажучи, не тільки там якісь такі важливі акти, та, от, але це стосується багатьох речей, які вже давно звичайні в вашому місті, в Києві і в інших. Та. Там потрібно, звісно, людям до тих пір, поки вони не мають доступу, достатньо тривалого доступу до вільних засобів масової інформації, їм не можна давати голосувати. Чому? Тому що вони фактично дискриміновані. Вони дискриміновані Росією, позаяк вони обмежені в доступі до українських засобів масової інформації. Відповідно, люди, які там мешкають, не мають права впливати на будь-які електоральні процеси в Україні протягом щонайменше 8 років. Ну, тобто, ви ж розумієте, що якщо 8 років відбувався один процес, то рехаб має тривати не менше. От що я вважаю. А що стосується якихось там, ну, відродження тих територій, то я думаю, що аграрні території відродяться самі. Єдине, що потрібна буде допомога там в розмінуванні, це дуже важливо. А промислові території, ну, вже, на превеликий жаль, не відродяться до тих пір, поки не буде досягнений якийсь абсолютний статус безпечності тих територій, що можливо тільки після нашого вступу в НАТО, тобто ми зараз говоримо про якісь абсолютно неочевидні речі. До того ніхто в ті території не вкладатиметься. Ну, хто буде відновлювати Алчевський, скажімо, медкомбінат, який все одно буде так чи інакше буде зруйнований чи зупинений? Ви ж розумієте, що його, в принципі, що розбомбити, що зупинити, це, ну, десь однаково. Тому що якщо задути ці домни, їх потім ніхто не знайде грошей на те, щоб їх роздути. Це дуже коштовна річ. Якщо ми говоримо про якісь там умовні красні лучі та інше, то це також не дуже просто. Не дуже просто з тієї точки зору, що там потрібно, ну, ці міста, вони вже на межі техногенної катастрофи перебувають. Навіть до Революції Гідності, я, буваючи в тих містах, дивувався, скільки там повітрів цього вугільного пилу, тому що неконтрольований піратський видобуток був корисних копалин, що навіть сніг уже сірим падав. І там же ж, ну, якби закриті шахти, де людям працювати, відновлювати ці шахти не можна, тому що там уже підтоплення за цей час уже сталося, а це радіація і таке інше. Тобто ми говоримо про абсолютно жахливі речі, відкривати нові, ну, можливо, хтось і міг би, можливо, залучити якихось інвесторів, я не знаю, там, з африканських країн. Їм не звикати працювати в екстремальних умовах, але мені здається, що нічого такого не буде. Мені здається, що промислова частина Донбасу, вона помре сама собі тихо і перебуватиме приблизно в тому стані, в якому перебуває зараз зона відчуження, так чи інакше. І я не малюю зараз вам апокаліптичну картину. Чому? Тому що, ну, скажімо, місто Зорянське, яке я згадував вище, воно в такому стані перебувало задовго до війни, задовго до 2014 року. Тобто там в 2008-му вже було приблизно те ж саме. Коли зупинилася шахта,
містоутворююча, і він почав занепадати. Або Молодогвардійськ, це місто-супутник Краснодону. Тобто, на превеликий жаль, у мене немає оптимістичного прогнозу для тих територій. Що стосується людей, то я б максимально забирав би звідти, звісно, людей після спецперевірок і якось їх трішечки західніше намагався перемістити. І, звісно, що я б створював би пільги для дітей, якісь пільги, ну, право пільгового вступу до вишів українських, але я б визначив якісь спеціальності, знаєте, на які діти могли вступати. Скажімо, мотивувати дітей зі Сходу вступати на українську філологію, я вважаю, це непогано. Коли ми говоримо про паспорти, так, от ця людина, про яку ми зараз говоримо в інтерв'ю, яка записана нами, в неї паспорт український, так званої ЛНР, і тоді там була спрощена система взяття російських паспортів, він взяв російський паспорт. І от коли я це запитувався і слухав відповідь, в мене таке враження було, що ну, для них якби хто і що не грає ролі. Там питання громадянства, ідеології і так далі. Якщо ми там ну, стеоретизуємо так, ненависні Сполучені Штати Америки для Росії і для тих людей, умовно, так, в лапках би туди прийшли, для них би це не було проблемою. Просто якщо би прийшли силою, вони би це прийняли і так само там восхваляли, грубо кажучи. Правильно абсолютно я думаю? Абсолютно точно. Абсолютно точно. Моя улюблена фраза з цього приводу, що Донбас розуміє дві мови. Це мова сили і мова грошей. Ну, з грошами у нас, як ви самі розумієте, зараз проблеми. А от силу потрібно буде застосовувати. Я зараз не говорю там про якісь каральні операції, таке інше, але там має бути дуже суворий порядок. Ви знаєте, я не дуже великий прихильник режиму Кучми, м'яко кажучи. А якщо казати прямо, то взагалі не прихильник, але в Луганську в 90-х роках, в середині 90-х, був такий розгул злочинності страшний. Стріляли з гранатометів. Ну, в принципі, що відбувається зараз, нічого не змінилося. І це було дуже так небезпечно. Гинули звичайні люди от в ході цих розбірок, які відбувалися між донецьким кланом, між російськими кланами і луганськими представниками організованої злочинності. І потім ну, було була ухвалена якась доктрина державна, з якоїсь загальної точки зору правильна, тому що вона відповідала доктринам, ухваленим в часи Великої депресії в Америці свого часу. І була знищена ця злочинність. Ну, єдине, що Кучма, він же, звісно, зробив ключову помилку, він дозволив взяти участь у зачистці луганського криміналу, донецькому криміналу. Ну, звідти вже і з'явилися всі ці наші видатні олігархи і власники відомих телеканалів і банків. От, але от саме після цієї силової зачистки злочинців, злочинних угрупувань, там якби ну, був порядок. Був порядок і от знаєте, Донбас, от донбаська частина Луганщини – це така територія, де загальний фон правоохоронний не підходить. Він має бути тільки посиленим. Тобто там має бути такий посилений, я б сказав би, репресивний фон. Ну, умовно кажучи, надзвичайний стан, постійно діючий. Це от коли так було, коли там Кучма ухвалював указ, коли можна було там затримувати на 30 діб людей, які були причетні до організованої злочинності. Ну, тоді вдалося якось все це виправити. А так, ні. Так нічого не вийде. Тому, коли ви кажете, що людям все одно, та їм, в принципі, так і є все одно. Я ж кажу, ну, що таке люмпен, та? От, це людина,
як я і сказав вище, без світогляду. У нього є якісь первинні ознаки, знаєте, як первинні якісь паростки свідомості, але і світогляду. Але нічого концептуально оформленого, сформованого немає і не буде до смерті. Тому, звісно, що потрібно встановити там порядок і потрібно, якби, звісно, що притягнути. Ну, я б, знаєте, я б не притягав би до кримінальної відповідальності всіх, хто там взяв російські паспорта, адже це дійсно був для багатьох єдиний там спосіб якось вижити та десь там працевлаштуватися і таке інше. Але я б відтворив би те, що було в Латвії. Паспорт не громадянина. Якщо ти взяв російський паспорт, ну ти ж знаєш, який у тебе має бути паспорт. Якщо ти взяв паспорт держави-агресора, ну відповідно у тебе ж якась така низька громадянська відповідальність. Ну окей, от тобі, будь ласка, білий паспорт, ходи з ним, голосувати не будеш, а так всі інші права у тебе є, право на життя, право на працю і таке інше. Ну крім, відповідно, якихось специфічних робіт і працевлаштування, державні органи, спецслужби, правоохоронні органи тощо, армію. А так, будь ласка, працюй, сфера обслуговування, будь ласка, там, я не знаю, якісь комунальні служби, будь ласка, працюй. Але голосувати ти не будеш. Не будуть на тебе розповсюджуватись, можливо, якісь державні там програми пільгові. Не будуть на тебе розповсюджуватись якісь моменти, пов'язані з виїздом за кордон, скажімо, з вільним. Ну, тобто, в такому плані, я думаю, можна буде щось подумати. Але це так, знаєте, зараз я суто умоглядно. Але не можна, ви ж розумієте, що не можна просто так підійти до людини, яка плюнула на своє громадянство, плюнула на свою країну, взяла там спочатку паспорт цього незрозумілого квазіутворення, потім взяла паспорт держави-агресора, і просто сказати, ай-яй-яй, ну ти так більше не роби. Давай ці паспорти залиш собі українські. Так не можна. Має бути відповідальність. Чому? Тому що має бути відновлена справедливість. Якщо ми не відновимо справедливості, все це призведе ще до більш трагічних подій. І це не моя гіпотеза, ми це бачимо. На власному прикладі можемо вивчити, які ми висновки зробили після 2014 року. Ми не зробили жодних висновків, нікого не покарали ні за розстріл Небесної Сотні, нічого не сталося такого. І справедливість, вона була фактично споплюжена, принесена в жертву якимось більш прагматичним інтересам. Сергій, останнє... І це нас знецінило. От так. Сергій, останнє запитання. От теоретично, так, ці люди можуть бути обмінені, бо все-таки вони військовополонені, у них статус військовополонених. Я кілька разів їх запитувався про те, чому не виїхали, бо, наприклад, 1,5 мільйона є внутрішньопереміщених осіб з цих теренів, так, Луганської і Донецької областей, і от їх обмінюють. І в мене також таке враження склалося, що вони, не маючи можливості ніде більше заробити, так, в цієї людини 6 людей, він знову повторить ту ж саму участь, що була в 2018 році, і знову може доєднатися до незаконних збройних формувань, так званої ЛНР. До вас не склалося таке враження? Я в цьому впевнений. Ну, можливо, не в цьому конкретному випадку, тому що, ну, можливо, хтось і не захоче йти воювати, але він не захоче йти воювати не тому, що в нього прокинулось сумління, а тому, що він бачив, як працює наша артилерія, як працюють наші військові. Ну, тобто, зі страху він може не піти. Але я не думаю, що це тому, що він потрапив зараз на контрольовану територію, побачив, як з ним нормально поводяться, як чемні журналісти зі Львова приїжджають до нього, з ним спілкуються, як з людиною, а не як зі зрадником. Ну, типу, так от, да, все толерантно. І я думаю, що це абсолютно не грає для нього жодної ролі. Він потрібно, ви ж мусите розуміти, що людина зараз, вона в полоні і вона виживає. Вона скаже все, що вам треба почути. І
цілком він може повернутися і буде хизуватися за чаркою, як він обдурив хохлів, як він сумував за своєю батьківщиною, і як він візьме автомати і піде знову їх всіх розстрілювати. Таке теж може бути. Абсолютно. Тому я, в принципі, ну я не знаю, я не чув, що їх аж так хочуть міняти, саме от представників колаборантів, я маю на увазі, з Луганська, з Донецька. Міняють здебільшого росіян, і то далеко не всіх. Тому я не чув про підвищений попит от якраз на цих людей. Я не знаю. Якщо немає попиту, я б їх якимось чином, звісно, що засуджував, виносив би там якісь вироки і долучав би до відновлення України під наглядом. Нічого ми не можемо з цим зробити, на превеликий жаль. Нема на то ради, як у вас кажуть. Сергій, дуже дякую вам за включення і дякую за аналіз. Дякую вам. Дякую вам, друже. Все щасливо. Да, до побачення. Мене звати Любомир Ференц і це канал Львів Медіа. Дивіться нас, підписуйтесь на нашу сторінку, лайкайте та пишіть коментарі. Yeah.